Я за фахом був піаністом. Я не планував вообще їхати на війну. Людину вбити я не зможу. Краще вже вийти. Ми намагаємося їх вогнати хоча б в стрес. Якщо буде, навіть парамедик не може надати сам собі допомогу, про яку допомогу іншим може йти мова. Ще швидше, за вами! Колись у цей табір влітку приїздили діти. Тепер сцена, локація для евакуації 300-х, стадіон поритий окопами, а центральний ангар перетворився на склад медикаментів. Так виглядає тренувальний майданчик добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Тут курсантів, які зголосилися пройти вишкіл, тиждень випробовують і знайомлять із тактичною медициною. Не будете знати ваш рюкзак, ви загубите час. Додайте до того всього стрес, страх, адреналін, ніч. Вишколюють і бажаючих вступити в батальйон, і просто зацікавлених у парамедицині. Стать, вік, стан здоров'я значення не мають. До майбутньої роботи на нулі тут привчають одразу. Робота з рацією, фізичні навантаження, вибухи. Клад руки від турнікеті! Жгут має бути максимально сильно накладений. Доти, доки вони можуть це зробити фізично. У кожного пораненого бійця при артеріальних зовнішніх кровотечах є до 30 секунд. Якщо боєць, навіть парамедик, не може надати сам собі допомогу, про яку допомогу іншим може йти мова. Зовут Влад, позивний Турбіна. На даний момент Слуцька, воєнослужащий. Чому приїхали на вишкіл? Тот момент, коли ти знаходишся на першій лінії, раняється товариш, ти нічого не можеш зробити. Ти можеш влізти, підходить чоловік старший, за броню тебе відталкують. Сидіть, просто ждіть, поки прийдуть медик. Медик приїхав, хорошо. Медик є свій, хорошо. Медика нету. Навіть командир просто стоїть рядом. В перший день ми всі думали, що ми умерли. Чисто в плані фізичному. Упали! Стали! Есть такой человек, ежик, он говорит, вы не знаете своих возможностей. Раз! Давайте, будьте сильнее и дружнее. Два! Раз! Каждый день мы открываем свои возможности. Інструктори батальйону – парамедики із бойовим досвідом та відповідною сертифікацією. Кожен із них колись так само пройшов вишкіл. Я за фахом був піаністом. Спочатку поєднував консерваторію з батальйоном, з вишколом, з тренувальною базою. Потім я зрозумів, що я не розірвусь на два фронти і я маю щось для себе вибрати. І оскільки зараз війна на теренах нашої країни, то важливіше зараз це. Час! Руки! Руки від жгутів! Про ротацію скажу. Перша ротація не дуже в мене була така. Тоді це був населений пункт Мар'їнка Донецької області. Це була найгарячіша точка фронту тоді, коли кожен день з 6 вечора до 6 ранку був непреривний бій. Мінометними розрахунками нам знищило машину повністю, знищило наш будинок частково. Ми вимушені були переїхати на іншу позицію. Це була перша ротація в мій день народження. Чому парамедицина? Чому такмед? Коли почалася війна, батька повинні були забрати на фронт, і я пообіцяла йому, що якщо його заберуть, то я з 18 років піду якось теж служити. А потім зрозуміла, що людину бити я не зможу. Краще вже вилікувати. Тобто на фронт страшно, але вилікувати так, вбити ні. Не я дала це життя, не я вправі його віднімати. Рухаємося по окопу, рухаємося! Висота окопу вас захищає. Сюди приїхала, я вже багато чого знала. Але от уже коли сам це відпрацьовуєш, це складновато. Цьому треба навчитись, і це не один раз. От, наприклад, турнікети бачу, це здається дуже легким, але коли ти сам це робиш, не завжди виходить. На ротацію плануєте чи ні? Так. Віталій, іди сюди. Тебе знімає. Річник, розкажи про себе. Я помічник інструктора на вишколі, в тактичних заняттях, в співпраці з котиками. Це наш Віталік,
Він у нас по старшинству почти найголовніший. Мы с ним не так давно знакомы, чтобы я о нем мог что-то судить. Я сам с Авдеевки. Я не планировал вообще ехать на войну. Меня чисто случайно сюда позвали на вышкал. Я и не знал, что здесь будет происходить. После него я сразу не поехал на фронт. Я подождал, наверное, месяца три. Потом я только в один день просто взял, решил, что там, на следующий день я еду. И в свой день рождения, в 19 лет, я поехал на свою первую ротацию. Банда, банда! Банда тут! Браво! Браво! Группа «Браво»! Дожди ее на носилке! Мы не можем им создать страх смерти. Мы пытаемся их вогнать хотя бы в стресс. Пармезан? Да, пармезан. Типу як партизан, только сыр. Вообще ожидал, что будет легче. Ну, конечно, так никогда не бывает. Ну, когда на третий день не хочется жить, на четвертый ты все учишь. Ой, на практике мне нравится все. Ну, кроме, конечно, как тягать. 11:01. В цьому напрямку ви маєте знайти поранених. Були нічні навчання. О. Які враження? Вообще шикарные. Это как раз то самое чувство, когда ты проснулся и больше не уснешь до утра. Вот неважно, что тебя уже привели в домик, ты спишь, но ты уже больше не заснешь. Ти спіш 60. Сатурація. Навчання в військах НАТО проходить мінімум півроку. У нас це є обмежений курс, всього лише тиждень. Тут ми не готуємо лікарів. Ми надаємо людям лише базовий курс. Цього достатньо для того, щоб витягнути бійця з поля бою. Під обстрілом надати йому першу домедичну допомогу і передати в руки професіоналу живим. Може, була якась ротація, яку найбільше запам'ятав? Це як вам сказати? Ну, пам'ятаються всі ротації? Не пам'ятаєш, можливо, як звали всіх поранених. Але по характеру їхніх травм ти згадаєш. Кожна ротація є по-своєму важка. До того неможливо звикнути. Кожного разу приїжджаєш, кожного разу страшно. Не бояться мертві і дурні. Всім привіт. Мене звати Радка. Я проходила серпневий вишкіл і можу вам сказати, це досить важко. Після вишколу справді змінюється життя. Ти на іншому дивишся по речі. Ти по-іншому дивишся на людей. Зараз я на позиції і тут неспокійно. Війна навіть не визнана, війною бути не перестає. Чому я тут? Я не можу поміняти високих питань, не можу повпливати на них. Але я можу допомагати там, де я є. І ми це будемо робити. Це наша країна. Крім нас, вона нікому не потрібна. Крім нас, її нема кому будувати. І ми її зробимо такою, як ми хочемо бачити. Слава Україні!